Це сонечко і луна з двох сторон. Дев'ятка пентаклів – це коли людина, скажімо так, зібрала якийсь свій врожай, отримала якусь гарну, наприклад, суму грошей, давайте так, по-простому, да? У людини тут і спокій, і справи в порядку, але і тут час відпочити. Ви можете інвестувати в себе частину грошей, да? Ви можете все собі дозволити. Іноді люди на таких енергіях починають багато розмовляти. І тоді з'являються люди, котрі хочуть закрити вам очі. Або, дивіться, не давайте себе вводити в оману, тут вас можуть уводити, розумієте? Ну, закрити очі, як я, в принципі, одразу і сказала, або через магію, або будуть вам брехати, будуть якісь страхи на вас наганяти, тут можуть бути тайні вороги. Тож, тримайте своє щастя, бачите, щоб сонечко у вас не перевернулося, це безмежно.